Якою буде ця дискусія, якими будуть умови, що саме спікер розуміє під підзвітністю, якраз ми дізнаємося просто найближчими днями, тому що навіть американська адміністрація це поки не коментує, це не офіційна позиція, це не офіційні заяви, це те, що новий спікер буквально на бігу сказав у кулуарах. У будь-якому разі, завершуючи, хотів би сказати, що, знаєте, не треба все ж таки перебільшувати роль однієї людини, нехай навіть це кандидат в президенти, такий впливовий, як Трамп, чи новий спікер Палати представників. Американська демократія, вся система влади побудована так, що завжди знаходяться якісь важелі, які врівноважують ситуацію, навіть коли є різкі кроки від якогось одного політика. І в Конгресі, і я чую це особисто, бо в Конгресі багато працює, дуже багато і проукраїнських конгресменів, і конгресменів, для яких, знаєте, не такі суттєвою позицією особистою є стримування Росії, і таким чином все це вплине і на розгляд нового пакету, і на ситуацію. І щодо настрою в Конгресі, я якраз хотів, проходьте, будь ласка, в кадр, хотів вас познайомити. Єгор Чернєв щойно підійшов, народний депутат, заступник голови комітету із питань національної безпеки, оборони та розвідки. Добрий день, велика парламентська делегація цими днями у Вашингтоні. Зрозуміло, що ми можемо просто з вами в прямому ефірі з перших вуст про все почути. Два коротких питання. По-перше, що ви чули під час ваших зустрічей, зокрема конгресових, можливо, не тільки конгресових, щодо допомоги Україні і щодо перспектив цього пакету? Абсолютно чітко і в крилі демократів, і в крилі республіканців звучить про те, що допомога буде. Яким чином вона там буде, яким чином буде проголосована, ось в цьому питанні є поки що розбіжності. Республіканці все ж таки розглядають питання розділення пакету, яке запропонував Білий Дім. Там, де є чотири питання, там є Україна, там є Ізраїль, там є Тайвань, і там є внутрішнє питання кордону з Мексикою, посилення кордону з Мексикою. Зараз розглядається всередині республіканського крила, розглядаються різні варіанти можливого голосування за пакет не виключно Україна, а Україна плюс щось. Звісно, що нам хотілося б отримати і найбільше голосів можна отримати якраз таки голосуючи за запропонований пакет. Демократи абсолютно наполягають на тому, щоб воно так і голосувалося. Я нагадаю, що для того, щоб був проголосований законопроект в Палаті представників, потрібно набрати 217 голосів. Це означає, що нам потрібно, умовно кажучи, всі демократи плюс там 10-15 республіканців. Маючи абсолютно чітко більшість в Палаті представників і в Палаті сенаторів, в тому числі тих, хто голосує за і тих, хто підтримує Україну, я думаю, що цей пакет буде пройдений в будь-якому вигляді, чи то буде 4 питання в цьому пакеті, чи Україна плюс щось. Але це займе якийсь час. З того, що мені говорили республіканці, вони прогнозують, що це може бути вирішено найближчими тижнями, не місяцями. Якщо говорити про допомогу, знаєте, є тактика, є стратегія. Пакет – це те, що потрібно на зараз, але є і більш важливі питання. Які вони? Що в нашому списку на допомогу, списку запитів на допомогу, який ви озвучували, ваші колеги озвучували? Звісно, що номер один – це продовження допомоги на наступний рік, але є конкретні питання щодо надання нам озброєння. Того озброєння, яке ми поки що не маємо, і розширення допомоги по озброєнню, те, яке ми маємо, але нам потрібно його більше. Зокрема, ми говоримо про те, що ми маємо пройти цю важку зиму з достатньою кількістю систем протиповітряної оборони. Тому що ми розуміємо, що, на жаль, терористична держава Російська Федерація продовжить бити по нашим системам інфраструктури газової, електричної, іншої, тому нам потрібно збільшувати кількість наших систем. Більш того, ми пропонуємо свої варіанти вирішення цього питання, маючи власні системи, використовуючи Сполучених Штатів деякі комплекси та ракети разом в єдиній системі, яка буде захищати наше повітря, наше небо. Друге, звісно, що це 155-й калібр снаряди, які нам потрібні постійно на лінії фронту, яких ми використовуємо тисячі за день. І це потрібно також. І тут є певне опасіння, що ми можемо конкурувати з Ізраїлем, якщо там буде більше запит. Але вихід з цього питання –
це збільшення надання нам кластерного або касетних боєприпасів, які точно не будуть використовуватись Ізраїлем. І, в принципі, ми також бачимо відгук в Сенаті, і в Конгресі щодо того, щоб постачання таке продовжувалось і навіть збільшилось. Тому є досить конкретні точкові питання, які ми проговорюємо і бачимо позитивні видоки. Ну, важливо, що ми його бачимо. Київ-студія, передаю вам слово. Бачите, з Вашингтона новини надходять оперативно, в прямому ефірі. Ну, і сподіваюся, що новини все ж таки хороші. Дякую, Діма, і пану Ігору, і тобі за ту інформацію, яку ви нам розказали. Я нагадаю, це був Дмитро Нопченко з Вашингтона та Ігор Чернев, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки і голова постійної української делегації у Парламентській асамблеї НАТО.